Саме розвиток медичного туризму в Україні є важливим питанням для галузі охорони здоров'я. І мені дуже приємно, що саме ця тема нашої з вами зустрічі об'єднала таку кількість представників медичної галузі, лікарів, всіх тих, хто сьогодні готов боротись за те, щоб Україна зайняла гідне місце саме в розвитку медичного туризму. За аналітикою, саме медичний туризм здобуває стрімкого розвитку. І Україна, розвиваючи цей напрямок, може скласти конкуренцію іншим країнам в багатьох напрямках медичної діяльності. Адже саме у нас високоспеціалізовані спеціалісти, і саме у нас вартість медичних послуг в рази менша в порівнянні з іншими країнами світу. Чому медичний туризм сьогодні є надзвичайно актуальним саме для медичної галузі України? Тому що саме завдяки цьому можливі залучення інвестицій, розбудова медичної інфраструктури, підвищення якості надання медичних послуг і врешті-решт підняття іміджу нашої української медицини, підняття іміджу нашої країни за рахунок тих високих досягнень наших лікарів. Щороку в Україну вже приїздять на лікування майже 50 тисяч пацієнтів з Німеччини, Франції, Ізраїлю, Британії, Сполучених Штатів Америки, Білорусі. За рік вони сумарно витрачають в середньому близько 125 мільйонів доларів. Та якщо у світі медичний туризм – додаткове джерело доходів у бюджет, то в Україні ця галузь поки залишається поза межами державної політики, і саме моєю метою є разом з вами це змінювати. Я дуже би хотіла, щоб наша країна і наші фахівці могли стати гідним конкурентом в цій області та запропонувати лікувально-оздоровчі проекти, які були б привабливими як для громадян України, так і для іноземців. Тому саме в той час на Україну і саме з України, громадяни України, виїжджає близько 200 тисяч осіб кожен рік. І це в 4 рази менше, ніж до нас приїжджають лікуватись іноземні пацієнти. 19 лютого ми провели круглий стіл серії заходів про медичний туризм на тему лікування за кордоном. Сьогодні ми зорієнтовані на всі питання, пов'язані саме з розвитком медичного туризму в Україну. І метою нашого круглого столу з вами є перше – зрозуміти, саме на який перелік медичних послуг сьогодні ми готові запрошувати іноземних пацієнтів. І другим важливим питанням є зрозуміти, а що саме на рівні законодавства, на рівні підзаконних актів ми повинні змінити для того, щоб здобути того розвитку медичного туризму в Україні. Перебуваючи в закордонних поїздках, я з великою гордістю чую імена наших лікарів, назви наших медичних установ, до якої сьогодні готові їхати іноземці і здобувати ті найкращі медичні послуги. Коли ми починали свою роботу, а наша команда тільки недавно почала роботу, наш девіз – від стратегії виживання до стратегії розвитку. Зараз ми з вами в Україні маємо вижити, але не тільки вижити, але й дійсно почати розвиватися. Цей лозунг запропонований був Василем Васильовичем з самого початку, а ми його взяли як лозунг для академії. Тому що і от якраз сьогоднішня тематика дає ті можливості, дає можливість зробити той перший крок, як навчитися заробляти кошти. Знаємо, війна, складності всередині країни, держава коштів не має, а вижити і розвиватися треба. Так ось це є один із варіантів. Я представляю академію, де 36 найкращих наукових закладів. Із них більше половини – це клінічні заклади. Це ті варіанти, які по сьогоднішній класифікації мають 3+, або по закордонній 4. Тобто
спеціалізована високотехнологічна допомога. І лікування поранених, які поступають до нас із зони АТО, показало, наскільки успішно можемо їх лікувати. Тому є велика зацікавленість дійсно людей з-за кордону, які можуть до нас їхати. Хто це? В першу чергу це ті країни бувшого Радянського Союзу, особливо Середня Азія, Закавказя. І дуже важливий фактор – це велика кількість арабських країн. Мене завжди питають, чому арабських? А тому що, перше, дуже багато студентів навчається на Україні. Вони їдуть туди і розказують, наскільки потужна українська медицина, яка може надавати необхідну допомогу. І тоді виникає питання, а що ж нам далі робити? Тому я не буду багато розказувати, тому що два представники з наших інститутів кращі – це член-кореспондент Лазаришинець Василь Васильович, директор інституту імені Амосова, і головний лікар інституту імені Філатова, розкажуть про ті інноваційні технології, які на сьогоднішній день реально цікавлять іноземців. Що треба зробити? Перше, це дійсно і не тільки за кордоном, але й в Україні навчитися популяризувати свої здобутки. Це завдання, в першу чергу, відноситься до мене, бо я тільки 2 місяці як президент. І зробити відповідну популяризацію за кордоном. Відповідно, приготувати ті буклети англійською мовою, які це виступи по телебаченню. Зараз дуже багато можна це все робити. Ну і те, що сказала Ірина Володимирівна, цінова політика. Якщо без Верховної Ради, без Кабміну визначити цінову політику, ми не можемо. Якщо ми це питання вирішимо, я просто впевнений, що медичний туризм людей, які приїдуть сюди, враховуючи нашу високу кваліфікацію і, відповідно, невисоку ціну, буде дуже багато. Я дякую і думаю, що сьогодні можна буде зробити ті кроки, які реально дадуть можливість запровадити в життя те, що буде запропоновано. Представляю у Верховній Раді такий, можна сказати, непопулярний напрямок державної політики. Я є голова підкомітету з туризму. І своїм завданням, своєю місією я бачу збільшити кількість в'їзних і внутрішніх туристів в Україні. Тому що ця галузь, вона завжди розвивалася стихійно. Зараз вона розвивається завдяки, можливо, лише курсу гривні, яка девальвувала, але за відсутності комплексної системної державної політики. Проте, я не буду так песимістично, вже рік, як робота зрушила з мертвої точки, сам факт, що вас запросили зараз сюди для того, щоб дізнатися проблеми, з якими ви зараз стикаєтесь на шляху розвитку медичного туризму, вже свідчить про те, що є такі депутати, зокрема, як Ірина Сисоєнко, як я, яким цікаво, щоб галузь туризму і в тому числі медичного у нас в Україні стала розвиватися. Що стосується туризму взагалі, внутрішнього і в'їзного. Незважаючи на те, що, як я сказала, гривня девальвувала, іноземцям, як ніколи, вигідно стало відпочивати, лікуватися в Україні, бо на ці самі 100 доларів, 100 євро можна зараз придбати вдвічі більше товарів і послуг, ніж 2 роки тому, все одно в 2014 році ми побачили величезний обвал в'їзного туристичного ринку. Тобто кількість туристів, які в'їжджають в Україну туристів-іноземців з 2014 року впало вдвічі. Такого падіння не було за 25 років незалежної України. До того до нас в'їжджало десь 20-25 мільйонів туристів щороку іноземних, а після 2014 року ця цифра знизилась до 13. І за 15 рік ми вже маємо статистику, на жаль, тримаємося на позначці 13 мільйонів. Також це пов'язано з переорієнтацією ринку, тобто раніше найчисельнішою категорією туристів, які приїжджали в Україну, це були росіяни. Зараз кількість росіян, звичайно, щороку падає, вже Росія не на першому місці, але все одно тримається на другому. На першому місці, якщо брати, знаєте, хто до України з іноземців приїжджає? Молдовани.
Тобто я коли йшла зараз на цей круглий стіл, я подивилася найостанішу статистику, яку вже вивіз Укрстат, подивилася країни, які приїжджають громадяни до нас в Україну. І на першому місці це молдавани, тобто 4 мільйони 300 туристів ми приймаємо. Потім продовжує бути Росія, потім Білорусь. І вже потім країни Західної Європи, тобто громадяни яких найбільш платіжоздатні. Італійці також входять у десятку. І якраз приємно про це казати, тому що останнім часом Італія дуже зацікавлена у співробітництві, тому що італійцям цікаво тут і рекреаційний туризм, і туризм такий гастрономічний, поцінний, дуже привабливий для європейців. Що стосується медичного туризму? Ця ніша порожня, абсолютно. У нас лікуватися дешево в порівнянні з Європою. І у нас є вже такі клініки, які за своєю якістю, вони не уступають європейській якості. Проте, якщо я кажу про якість клінік, треба згадати ще про нашого українського громадянина. Дуже часто заможні українці, вони теж не знають про рівень медицини і про ці клініки, які є в нашій країні. Тобто через те, що промоція ізраїльських клінік, зараз Туреччина дуже активно захоплює ринок медичного туризму. І ця промоція дуже потужна. Ми включаємо телевізор, ми бачимо лозунги «Лікуйся в Ізраїлі», «Лікуйся в Туреччині». І навіть ці люди, не багаточисельна категорія, яка мають гроші, які українці мають статки, вони, на жаль, не лікуються в Україні. Тому що навіть не знають про потенціал медичний наших вітчизняних клінік. І наша задача – перша – побороти страх іноземців приїжджати в Україну. Тому що єдина причина, чому іноземці зараз після 2014 року перестали їжджати в Україну – це страх війни. А тим паче це стосується пацієнтів, тобто потенційних туристів у медичній галузі. Ці люди, які хочуть лікуватися, які хочуть якості, ну невже хтось із них, ну вони ж не екстремали. Їм треба і так поліпшувати своє здоров'я. Тим паче, що Україна має потенціал в таких галузях медичних, як репродуктивне здоров'я, як стоматологія, як гінекологія. Ну не буде мама, яка хоче завагітнити, жінка, їхати в країну, в якій точиться війна. А саме так Україну показують з усіх телеканалів. І російська пропаганда, вона діє. І, на жаль, наша країна робить дуже мало для того, щоб переконати іноземних потенційних як туристів, так і інвесторів, що Україна – це не гаряча точка, що Західна Україна і такі клініки, як ми маємо в Трускавці, з реабілітації, вони готові приймати туристів. На жаль, тут немає Володимира Івановича Кайзавкіна. А він би дуже добре розказав, як до нього до того літали чартери з Німеччини, а після 2014 року їх не стало через страх війни.